принаймні зараз, на наш час, час археологічних досліджень, він не має рівних на всій території Київської Русі. Продукція, що вироблялася тут, вона була знайдена і в Новгороді, вона була знайдена і навіть і в Криму, і в Іліна. Так? Так. Да. Польща, Подонія, все це фактично, ну, більша частина цієї продукції, вона виготовлялася саме тут, саме от на цих декількох кварталах. Ну, принаймні, 99% київської продукції, київської кераміки часів давньої Русі, все це виготовлялося тут. І ось ми зараз з вами пройдемо до одного з найцікавіших об'єктів, які у нас є тут. Горн, гончарний горн. Єдиний у Східній Європі горн, який зберігся інсіту, тобто на місці своєї знахідки, був законсервований. І фактично він і дав початок ось саме нашому музею гончарства. Давайте підемо, подивимося. Гончарний горн. Взагалі таких горнів на наш час знайдено, ну, у різному стані збережності, знайдено десь близько там 45, мабуть, там, ну, 500 горнів тут знайдено. Але можна розрахувати по тому, як цей горн був як осередок там, виробничого процесу, садиби виробничої. Можна розрахувати, що дійсно тут працювало десь в районі 300 таких горнів. Цей горн датується першою половиною 11 століття, тобто часи Ярослава Мудрого. Типовий для того часу горн за свою конструкцію, двоповерховий. Ви бачите, там внизу це топочна камера, куди закладалася деревина. Далі, ну, зараз просто в нас обрушився оцей ця полиця, ну, ви можете собі уявити, вона перекривалася полицею з такими отворами, продухами, так звані. Гаряче повітря, відтопочні камери поступали наверх. Зверху тут все загружало, завантажувалося горщиками. І потім все це замазувалося глиною. І у такому стані воно опалювалося, випалювалося. Можна було собі тільки уявити такий складний процес, коли все це завантажувалося, потім дуже повільно це разом розігрівалося, доходило до температури там 1000-1200 градусів. Потім все це теж повільно остувало разом з цим горнем. Після цього розбиралося верх, цього горну він розбирався і продукція вона витягувалася. Я всім кажу про те, що ви можете зараз дійсно побачити шар, водно-русський шар того періоду. Але все ж таки пісок – це не шар, це консервація. Ось під цим піском дійсно шар 11 століття. От на цьому рівні тоді знаходилася поверхня. Те, що ви бачите тут навколо, це горщики сучасні, це сучасна реконструкція. Так що можна було собі уявити, як це могло відбуватися. Але ось ви бачите уламки від посудин. Цими уламками було усіяно тут все. Ну було, вони зараз тут засіяно все, вся ця площа. Дуже багато брака було дійсно, тому що при такому не дуже досконалому, як на наш зараз, на наш дуже досконалому виробництву. Ну, за різними підрахунками, десь від чверті до треті посудин, вони просто лусилися і тут все було розкидано. Вся продукція, як я вже казав, розходилася майже по всій території давньої Русі. І от ми з вами, коли зустрілися, пам'ятаєте, там зупинка, і ми проходили мимо такої невеличкої річки, там такий колектор, що там, дивитися ні на що. Так ось, це річка, літописна річка, річка Монашка,
Річка, яка опоясувала весь цей от гончарний осередок, вона впадала до Дніпра. За іншими свідченнями, навіть збереглося традиційне названня цієї річки Почайна. І це фактично, вона називалася також саме, як і та річка, яка в Києві, тому що, скоріше за все, вона виконувала ті ж самі функції, що і Почайна в Києві. Тобто люди тут випалювали, виготовляли горщики. Ці горщики вантажилися, ну, не на такі, але схожі по, за своїми конструкціями, такі човни. Спускалися на річки до Києва, до Дніпра, від по Дніпру йшли до Києва, заходили в устя Почайна, розвантажувалися і далі ця продукція вже реалізовувалася. Тобто це працювало як єдина система. Київ і Вишгород от в плані кераміки. Таких горнів навіть тут було знайдено, ну, наскільки я пам'ятаю, чесно кажучи, я не можу точно відповісти, але ну, три вони були знайдені тут точно. Цей горн, ще там трохи далі, ось в сторону, там, в сторону паркана один горн, і один горн був знайдено там за забором. Можете собі уявити, яке щільне виробництво, яке тут було щільна забудова, тому що, скоріше за все, тут були не тільки майстерні, люди тут і мешкали. У тому році було проведено у нас розкопки біля самого будинку. Було знайдено споруди, яке ну, зараз офіційно це зветься житло гончара. Воно ще потребує додаткових досліджень, але все ж таки люди жили в 20 метрах від цього палаючого горна. Ось тут вони робили, тут вони вантажили все це, тут вони працювали, тут вони і жили. І ми з вами можемо зараз пройти, у нас дуже цікава є колекція човнів, на яких саме такі от кераміку, так вони і вивозили до Києва. Давайте з вами пройдемо. Да, до речі, якщо є запитання. А що, гліна хороша в Вишгороді? Так, да, тут було родовище глини. Ось бачите, тут у нас навіть такий пост, це схили з глини, виходами глин. Вони зараз, ну тобто тоді вони вже були вичерпані. За часи середньовіччя. Зараз не зберіглися. Да, на жаль, то основної чого він у нас вийшов, але... Але обіцяв вернутися. Зараз я почому. Хорошо. Все, хорошо, да. Хорошо, да. У 2014 році неподалік від Алевська Житомирської області був знайдений рештки човна, який досліджував співробітник Інституту археології Петраускас. І він не просто дослідив ці рештки, він там протягом двох років чи півтора року він потратив на те, щоб виготовити точну модель, копію цього човна, так званого човен-довбанка. Цей човен у тому році приплив до нас з Олевська, він прийшов сюди, от тут у нас була експозиція, ми його тут показували, але декілька місяців тому це працююча модель, тобто вона знадобилася Андрію Валдасовичу ще раз, він її забрав і ми поставили, ну це оригінальний човен, можна трохи торкатися, але сідати краще не сідати. Це човен довбанка, який зроблений, ну можна уявити, зроблений по технології, що проіснувала тут більше ніж тисячу років.
Знаєте, я всім кажу про те, що у нас уявляють, зазвичай уявляють давньоруські човни, давньоруські пересування цими човнами, як великі ладії, дракари по 40-50 гребців. Ну, в літописі під 907 роком там є згадка про те, що йдуть руси на Царьград, скеді 10 тисяч. І всі уявляють собі от ці великі човни. Там кількість людей, що вмістила там декілька десятків чи сотень тисяч людей, що йде на Царьград. Ні, скоріше за все, стан річок на території Східної Європи, на території давньої Русі не дозволяв пересуватися такими великими дракарами, такими великими ладдями. Скоріше за все, як то кажуть, робоча лошадка давньої Русі – це ось такий от човн-довбанка. Максимум 3-4 людини, а так в 2 людини. Він розрахований був на 2 людини і плюс запас якогось скарбу. Саме такі човни можна було переносити на руках, їх можна було переволакувати волоком, їх можна було, як в літописі сказано, ставити на колеса і йти на Константинополь. Ось саме такими човнами вантажилися, як я вже розповідав, вантажилася кераміка. От, і по ось такій от річці Монашки, саме такі човни плавали не тільки до Києва, ну, але і до Константинополя. Наприклад, Андрій Валдасич, він до Константинополя його не пустили, але він хотів від Олевська пройти до Одеси. Він пройшов половину шляху, ось сюди прийшов, до Вишгорода. Ну, мабуть, будемо сподіватися, що на такому ж самому човні він пройде і Чорним морем, і пройде до Одеси. Але у нас є така колекція цих човнів, датувати їх дуже важко, тому що ця традиція, вона існувала, як вже казав, протягом тисячоліття. Наприклад, цей човен, бачите, він містить сліди ремонтажа, його використовували там навіть і всередині 20-го століття, і в кінці 20-го століття. Якщо ми його не взяли собі в експозицію, його би зараз би теж використовували. Навіть у якихось селах, віддалених селах, люди зараз ними користуються абсолютно на 100%. Тобто це і зараз така робоча лошадка. А ось у нас є ще експозиція Бортий. В цьому році ми реалізуємо проєкт національної співпраці «Бортництво Полісся. Архаїчна традиція в сучасному вимірі». Ми закінчуємо цей проєкт, от у нас у жовтні вже будемо звітуватися з цього приводу. Колекція Бортій – це річ дійсно надзвичайна. От бачите, у нас ці борті зараз в експозиції. Декілька днів тому до нас приїхало ще декілька бортів, вони поповнюють нашу експозицію. Взагалі світ бортництва, я був вражений, коли рік тому у нас була конференція, зібралися бортники. І я для себе, ось людина вже, ну, можна сказати, освічена, але я для себе заново перевідкрив цей світ. Що ми знаємо про бортництво? У 5 класі написано, що слов'яни займалися бортництвом. І про це більше ніхто не згадує. Бортництво – це отакі от колоди, які вирубали з сосни, в деяких випадках з дуба, вішали на дерево, туди заселяли раї диких джил і збирали так званий бортний мед. Можемо собі уявити, що до 30-х років 19-го століття от такі борті або колоди, просто ці борті їх знімали з дерева і ставили собі там неподалік від дому. Так, от таке колодне бджільництво було єдиною формою видобування меду. А за часи давньої Русі взагалі бортництво це було єдиною формою видобування сладощів на Русі. Іншого цукру не було, тільки мед. Мед, який отримали від бортів. І було для нас, ну як для мене, я був вражений тим, що, можете собі уявити, за 1000 років, за часів давньої Русі, Руської правди, де це описано було, до сьогодні ця традиція, вона існує, вона не змінилася взагалі ніяк. Ми в рамках цієї традиції об'їздили Житомирську, Рівненську, Київську області. Ми знаходили людей, які займаються цією традицією саме так, як займалися їх діди, прадіди, і вони навіть не пам'ятають, хто починав цю традицію.
Ми зустрічали людей, які згадували, коли ми розповідали про цей проєкт, згадували про те, що мій дід або мій прадік, він теж мав такі колодні вулики, і це якось з людьми пов'язано. Тобто традиція, яка вже була забута, зараз ось ми її досліджуємо, і це дійсно дуже цікаво. Цікаво ще й тому, що жодний бортник не може пояснити, а на що йому займатися цим бортником. От дійсно. Більшість цих бортників, вони пасічники, вони мають такі от рамкові вулики, те, що Прокопович винайшов у свій час. Але кожен з них ще має в лісі декілька бортів. На питання, чому, він не може пояснити. Ну, лісовий мед. Лісовий мед, коли питаєш, чи цей мед такий, він відрізняється якось, більшість бортників кажуть, ні, це той ж самий мед, що і взагалі. Це і будь-який інший. Чи він більш коштує, ніж пасічний мед? Ні, коштує він, заробити на цьому теж неможливо. Но це традиція. Ось людина просто, він цим живе, як жив його дід, прадід. І ну, у 2018 році, вибачте, бортництво було занесено як елемент нематеріальної культурної спадщини. У нас взагалі в Україні реєстр складає з 12 елементів нематеріальної культурної спадщини, і 11 елемент – це бортництво. І ми бачимо, що це традиція, яка більш, вона не носить на собі відбитка, ну, якогось матеріального відбитка. Ось, це виключна історія, виключно традиційний промисел, виключна більш ідея самого бортництва, як ідея збереження чогось такого, що жоден бортник не може пояснити, але дуже цим любить і цим займається. Ось у нас позиція має рейтинг 11 цифр. Да. Це рейтинг. Вони мають числове відношення до того, як вони включалися до реєстру. Да, послідовність. Но не цінність. Ні, не цінність. Вони просто всі як цінні. Включали. Да, вони всі цінні. Я всім, з приводу, до речі, з приводу бортництва, я ще людям розповідаю про те, що кожна з цих елементів нематеріальної культурної спадщини, вона має якийсь унікальний продукт в світі. Ну, наприклад, співи, або кераміка, яка ще відрізняється, або вишивка, що відрізняється. Бортництво – це мед. Це те, що нам з вами відомо. Тобто це дійсно нематеріальна культурна спадщина, тому що це дійсно ідея, дійсно традиція, яка у нас, на жаль, зникає. До речі, не ми перші почали її відновлювати. Перші почали, наскільки я пам'ятаю, почали Польща, Білорусь, там десь в Росії, Башкирія, вони почали відновлення цієї традиції. Ну ось справа дійшла до нас. Зараз ми включили до бортної, до переліку регіонів побутування традиції. Житомирська і Рівненська область, вони були зафіксовані. Ми ще включили Київську область. Хоча за, ну, в рамках цієї програми ми спілкувалися з людьми, які розповідали нам, що це від Карпат до верхів'я Дона. Північ Харківської, Дніпропетровської області, середнє Подніпров'я. Тобто там, де є взагалі дерева, там є бортництво. Де немає дерев, там є колодні вулики. Але це проєкт майбутнього вже. Дай Боже нам справитися з цим проєктом, що ми зараз реалізуємо. Ось, у нас екскурсія, в принципі, закінчилася. Якщо можна якщо у вас є запитання, я готовий відповісти. Ковалевську все ж таки більше, це довбанка, так? Це просто менше. Це зараз, це не Олеська довбанка, це наша довбанка. А ось та Олеська довбанка, ну, до речі, те, що приніс Андрій Валдасич, вона не сильно відрізняється за своїми розмірами. Але да, у них там є ціла майстерня. Вони, да, в сарай, да, вони там великі. Чим більше колода, тим більше човен. Ось. Так що таке. З якого дерева робили? Знаєте, це треба спитати у якоїсь іншого. На жаль, я не пам'ятаю. А в музеї Лесі Українки в колодяжному є така теж човен, да, знайшли є. І там да. Стоїть. Да. Це теж таке. Це, наскільки я пам'ятаю, це вже казацька чайка. Угу. Тобто це не давньоруська довбанка. Угу. Але, до речі, казацька чайка – це та ж сама традиція. Вони робили колоди, потім обшивали її бортами, ось угу. І далі. Угу. Це єдина технологія. Угу. Назва борт. Це давньоруська? Вона згадується в літописі? Так, згадується в літописі. В «Руській правді» є таке поняття. Борт, ну, до речі, слово само не з'ясоване, якою вона, да, етимологія, але все ж таки є якісь аналогії з перекладом, давнім перекладом слова «дупло», «дупло» або «отвір». Угу.
Борть. Дупло або що? Отвір. Просто отвір, так. Да. Борть. Бортіти, вертіти отвір. Ось, ось тільки так. Але, до речі, справа в тому, що пізніше, наприклад, слово борт дійсно згадується, наприклад, в повісті «Врінних літ» і в, ой, вибачте мене, в «Правді Ярослава» і в «Литовських статутах». 1588 рік, там законодавча, ці бортні ліси і борті, бортні дерева, вони знаходились під захисту закону. Але дуже бортництво важко фіксується, тому що воно бортництвом називається. Для людей це було б жильництво, тому що іншого у них нічого не було. Розподіл такий на бортництво і на саме пасічництво відбувається вже тільки в середині 19 століття, коли з'являються такі вулики. До цього ми кажемо тільки медозбір, або вулики, або бджільництво. А як там рамки вставляються? Можна подивитися? В самому вулику? Вертикально чи горизонтально? В самому вулику вони вставляються вертикально, але, на жаль, ми не можемо зараз їх відкривати. В бортях, ось бачите, структура бортів тут дуже цікаво показана. Борт видовбувався зсередини. Після цього робилося два отвори. Один отвір – це отакий, це так званий чень або чель. І отвір льоток або око. Це для бджіл, це для бортника. Це все закривалося так званою дошкою довжою. Ось вона, довжа. Ось вона. Закривалося таким чином. Бортник відкривав, бортник збирав мед. І як нам розповідав бортник з Житомирщини, наприклад, чому отвір це джень, вона не більше, не менше. Тому що бджоли, рій починав формувати соти зверху, він формував їх донизу, потім вони відрізали чітко для себе, відрізали по цю джень. А це залишалося для бджіл на зимовку. До борті оцю довж її відкривали три рази максимум на рік. Це дійсно у тому була перевага вуликів, що можна було хоч там періодично діставати мед. В борті мед виймали тільки 21 вересня. Це, наскільки я пам'ятаю, медовий спас, да? Угу. Ось виймали мед, весь інший час джили, вони відпочивали, вони там робили мед, да. Ось. І їх залишали, їх тільки навесні перевіряли, або там засіляли раї, після цього тільки один раз на рік цей мед збирали. 21 вересня. Ви знаєте, що 21 вересня приблизно це семена? Ну. Семена. Спаса 14 серпня. Семена. Ну ось, так? Да? Семена. Що? Кельтське свято. А, ну ось, бачите. Це ж не мед вибирали до свята, а свято, скоріше, під мед відстроювали. Ага. Ні, це дуже цікава річ. Це я випадково, власне, звернула на це увагу. Коли в нас вже почалася ця традиція святкування Хеллоуіна, його святкують, да? От, і в один прекрасний рік, я якось повертаюся зі Львова з конференції, якраз цей час припав на Хеллоуін. І мене спорога мама зустрічає таким чимось, от дуже ти каже, уявляєш, я слухаю по радіо, там якась дівчина розповідає, вона ні чорта не знає і каже, що вона етнограф. Кажу, що таке так? Починає розповідати мені по пунктам. В чому справа? З'ясувалося, що вона дійсно по радіо слухала якусь передачу, там якийсь етнограф розповідала, що Хеллоуін це не українське свято, не слов'янське і взагалі нема чого нам його святкувати. Я кажу, ну так а що? А після того вона мені розказала дуже цікаву історію. Значить, виявляється, мама народилась в Жилянах, а її мати, тобто її батьки, народились на Деміївці. Тобто, це, власне, свого часу це був абсолютно єдиний простір мешканці Києва після революції виїхали з центру, щоб їх там не повбивали, просто покидали все своє майно, виїхали на околиці. І постійно їздили туди-сюди, бо хтось лишився там в центрі, хтось виїхав на околиці, родичі кругом. І якісь родичі жили на Петропавлівській борщагівці. І мама розказала, що виявляється, на Петропавлівській борщагівці на Семена, причому вона каже не Семена, не святого Семена свято, а на Семена.
на себе, на Петропавлівській, борщагільці, храм. І незважаючи на те, що то вже був післявоєнний час, це була сільрада, здається, там День села, як у радянський час, святкувався на традиційний храм. Да? Тобто традиційна дата перейшла. І вони в це свято, вони це свято проводили специфічно. Вони брали гарбуза, вирізали там дірочки, отвори, ставили туди свічку, ставили того гарбуза на ворота. Да? А потім це був квест. Треба було вкрасти іншого гарбуза цілого. От вони складали на купу ці цілі гарбузи, потім об купу цілих гарбузів вони розбивали того гарбуза, який стояв на воротах, його також треба було вкрасти. От об ту велику купу, от саме зі свічкою. Потім на дрібненькі-дрібненькі шматочки ті гарбузи билися, а потім вони брали ті шматки гарбузів і кидалися один в одного. І чим більше людина, там та дитина була вимазана тим гарбузом, тим більше нечистої сили з неї виходило. І от коли я то почула, в мене фактично в мене волосся стало дибки, тому що це наше традиційне кельтське свято шамана. Або самана, яке досі зберіглося в Ірландії, яке досі зберіглося у тих країнах Західної Європи. От, тобто, от уявіть собі, це де Жиляни чи Петропавлівська Борщагівка і де Ірландія. А от і досі. Принаймні після війни вони ще казали Семена. Не Семена, а Семена. Я це виклала в інтернет, а потім з'ясувалося, що так святкували і на Волині, і на Херсоні, і на Хмельниччині, і на Полтавщині, і на Черкащині. Коротше кажучи, весь лісостеп український це свято знає і приблизно з певними варіаціями це свято відбувалося аж до останнього часу, поки його просто потихеньку не почали забувати, тому що люди почали активно переїжджати з місця на місце, і просто ця традиція десь вона там періодично ховається. Так що от така от, так бачите, що от, да. От тобі... Яким історичним рикошетом да. Ми від Вижгорода да. Перейшли да. До Ірландії да. І далі повернулися. Кільським танцем, кільським танцем ворота. А скажіть, будь ласка, от Прокопович винайшов шевранковий вулик, так. І цим також там серед решти переваг є те, що не шкодилася, не псувалася бджолина псім'я, на відміну від бортниць. А в чому це полягало, що можна зберегти цю сім'ю? Ну, тобто, рамка виймалася, так? Да. Ну, і я от просто не розумію влаштування, речі, як це не шкодилася сім'я, речі, яким знаєте, чином фізично? Бортництво, от теж саме, традиція, технологія бортництва теж передбачає те, що сім'я бджоліна не страждає. Причому, як нам розповідали бортники, це найкраще для бджолиної сім'ї, найкраще все ж таки жити в борті, аніж у такому рамковому вулику. Тому що я дійсно я не знаю, чому у цьому випадку бджоліна сім'я не страждала. Тому що ми там вибиралися, все це рій, він же там розбивався рій. Але в борті все ж таки бджоли жили, я ще раз кажу, до них заходили тільки один раз на рік, щоб зібрати мед. До цих вуликів зверталися, там, я не пам'ятаю скільки, але декілька разів на рік ця сім'я, рій, він турбувався. Чому це вважається більш продуктивним, але для бджіл, я не думаю, що це менш травматично було, не знаю. А оцей знак, це чого? А, це так зване бортне знамена. Ну, якщо ми спам'ятаємо, я вже згадував «Руську правду» і «Литовські статути», ось ці знаки, бортні знамена, це особистий знак бортника, який стояв або на самій борті, або на дереві. І саме вони законами і правилами і всіми статутами вони захищалися. Захищалися там навіть, якщо ти на дерево поставив цей знак, це твоє дерево. Якщо там окреслив декілька дерев, тобто це твої угіддя.